У виставі «Ніч Святого Валентина» беруть участь лише три головні герої, які за допомогою своїх дій, вчинків, почуттів дозволяють глядачеві глибше зрозуміти сенс кохання, та шість акторів-мімів. Вони передають настрій, відтворюють почуття та душевні емоції. Вони створюють той романтизм, ту мрію кохання. Ну, це, я гадаю, глядач побачить сам і зробить певні якісь висновки, що є мрія і про як ми вміємо мріяти, про що ми можемо мріяти. Тому що мрія про кохання притаманна кожній людині. І тому сподіваємось, що наша тепла, чудесна, можливо, десь і містична вистава зігріє серця ваших театралів, шанувальників театрального мистецтва. Між персонажами вирують пристрасті, традиційний приклад непорозуміння в особистому житті. За класичною схемою відтворено любовний трикутник. Вистава надзвичайно цікава, складна. Ну, житейські колізії, розумієте самі, це завжди всіх цікавить. Відносини в сім'ї, кохання, любов, зрада і все інше. Тобто це вистава про життя. Тут та тема першої любові, яка у кожного є, і у багатьох вона, може, не склалася, але пам'ятаєш про неї все життя. Це моя улюблена роль, яку можна все життя чекати і не дочекатися. Я щаслива актриса, що я і дочекалася. Я дуже люблю цю роль, цю виставу. Я задоволений, що черговий раз я приїхав до славетного міста Житомир. Це моя батьківщина, бо я народився під Новоград-Волинським. От, в маленькому селі Тартак, і будь-який приїзд для мене завжди це велике свято і, можливо, певний звіт. Незабутні враження, емоції та переживання донесли до глядачів відомі актори, заслужені артисти України – Вінницького академічно-музично-драматичного театру імені Садовського. Вистава пройшла з гарним успіхом при повному аншлазі.